І Росія вперше прицільно атакувала сонячну електростанцію на Дніпропетровщині. Про це повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, внаслідок обстрілів постраждав охоронець. Він отримав опіки, а також було пошкодження обладнання цієї станції. Це перший на моїй пам'яті, принаймні, випадок саме цілеспрямованої атаки на об'єкт відновлювальної енергетики. Не якоїсь такої, знаєте, ну, скажімо, мимовільної чи в рамках якихось бойових дій, які йдуть на прифронтових територіях, а саме от атака на сонячну електростанцію, яка розташована глибоко в тилу, прицільна. Тобто ворог теж, очевидно, це розуміє. Цей сезонний момент. Ясно, що сонячні електростанції найбільше виробляють електрики в день. Ну, з цією особливістю пов'язані певні потреби енергосистеми в балансуванні.